Привіт всім! В сьогоднішньому відео я вам покажу все те, що в мене є в наявності вдома з тих продуктів, які зараз по різних акціях з цієї середи з 8 години до наступної середи до 8 години вечора. Скидка і на цю зубну пасту. Ссылочка на неї ось тут. Подивіться відео. Зараз ми в мене в кладовці. Покажу вам ще, що є на скидці, що в нас тут такого цікавого. Ось ці насадки на зубні щітки, які я вам покажу пізніше. Вся продукція від Desert Essence. В них дуже класні поліскувачі для ротової порожнини. Ось ці ниточки беріть, якщо вам потрібні іменно 50 ярдів, тому що ті, що за 30, там однакова ціна, їх просто менше, і упаковка така сама. Вона не менша, я хотіла раз взяти для того, щоб в сумочці носити, але не виходить. Наша улюблена паста від Nature's Gate, я не пам'ятаю, чи вона є на скидці, але точно є їхні шампуні. Вони дуже дешеві і порівняно, і дуже класний склад, тому шукайте, дивіться. Чоловікові брала, ой, не пам'ятаю який, з гранатом шампунь. І ще з шампунів від Mineral Fusion, в кого перхоть, беріть від перхоті, просто класний, але ним треба користуватися в перемішку з другим шампунем. Ось. В мене на кухні і йдуть зараз по акції ось такі цукерочки, там є різні смаки. Я минулого разу вперше брала ось ці, що йдуть з манго. Це зелений чай Sancho Naturals фірма, і це дуже класні цукерочки. Це йдуть такі, що гарний подих у вас після них буде, але не треба жувати як жвачку, тому я рекомендую, дивіться по ціні, чи вам підходить, чи не підходить, але реально класні. Пройдемося швиденько по ефірних маслах, які в мене є. Там є дуже багато, дивіться, шукайте, яке вам потрібно. Всі і ефірні масла, і масла базові на скидці. Я хочу взяти зараз масло, як воно називається, касторове. Брала 0,5 кг, але мені забагато, хочу зараз маленьку упаковку взяти. В кого жирне лице, чорні на носі точечки, ви хочете їх розтворити жиром і хочете, щоб ваше лице не було таке жирне, то касторове масло вам в поміч. Просто знаєте, що там його трошки треба, щоб не пересушити шкіру. З ефірних масел, які в мене є, це кедровий горіх. Техаський, просто подобається аромат. Бей, лавровий листок. Хто хоче довге, пишне волосся, робіть маски з ефірним маслом Бея. Супер просто. Результат теж ромашка. Ромашка це беру для діток або вдома в аромалампу. І аромат просто такий спокійний, класний аромат. Або коли дітки купаються. Для мене ще не використовувала. Розмарин. Теж класний. Лемонграс. Від комарів цитронела. І ще евкаліпт, коли хворіємо. Ось це теж на скидці від Auracacia. Це є рефіли для ось таких штук, які ви запихаєте в розетку, капаєте масло і використовуєте. Ось мило, яке збирали. Подивіться відео, теж в мене є окремо про мило. Воно не розмокає, воно не робиться така жижа, знаєте, як інші. Тому рекомендую, але треба ділитися, тому що там їх 12 штук. Ось нащітка виглядає ось так, вона ергономічна. Для лівші і для правші. Треба просто це до кінця затиснути. Ось ця зубна паста Xyl White від фірми NAV, теж на скидці. Для нас це зовсім новий ще препарат, тому що ми тільки-тільки це приїхало з України посилка. Я собі брала інші раніше. Дуже-дуже вона дешева, є і інші. Подивіться на всі дитячі, мені здається, на скидці. Вибачайте за картинку, але інакше неможливо. Ось такі сухі шампуні Фідакюр є і для темного волосся, і для світлого волосся, теж вони будуть на скидці. Далі зубні пасти від Jason. Абсолютно різні теж на скидці. Читайте. Класна паста. Чим вона класна? Тим, що ви маєте дуже класний склад і дуже класну ціну.
порівняно з такими, що ви купляєте в супермаркеті, це, звісно, там вибираєте таку. А які вони між собою, яка різниця, то вже там читайте. Я не заморочуюсь. Тобто, мені головне, щоб склад був класний, а там яка відбілі, яка не відбілі, це вже таке. Тому читайте. Зубні пасти, кстати, класні. Ще це неділі скидка на ось такі препарати від болі зубчиків. Якщо бентежить ваших малюків, залишу ссылку на відео відгук ось тут. Ось такий крем, який йде для ніг. Ми його використовуємо і для рук. В принципі, сподобався Desert Essence. Їх шампуні дуже класні і дуже-дуже-дуже класний. В них кондиціонер для волосся з малиною. Кому потрібен кондиціонер, прям дуже класний. Мені дуже подобається, можу радити. Ось такий зубний порошок від фірми The Dirt, ніби грязь. Він для тих, кому дуже-дуже-дуже хтось хоче чимось самим-самим натуральним чистити зуби, це він. Я не знаю, в них, здається, упаковка помінялася, це в мене вже дуже давно. Він йде і веганський, і палео, і глютен-фрі, і все, коротше, там самий-самий натуральний. Окей, він йде. Мені, в принципі, подобається, я хватаю його на дуже-дуже довго. Також від фірми The Dirt йде ось така штучка. Це для чистки вашого язика. Коли вона до вас приходить, вона чистенька, класна. Я її просто мию. Содою не натираю. Якщо натерти содою, вона така буде блискуча-блискуча. Ось. Ось такий дитячий шампунь. Нам дуже-дуже-дуже-дуже подобається. І ось кондиціонер і шампунь, які в нас є, купили нові ті. Кондиціонер для тих, в кого довге волосся, синочки, доченьки, легше розчісується, можете як залишати на волосі після вмиття, так і змивати. Мені більше подобається, коли я змиваю, воно чуть-чуть тяжке волосся робить, якщо ви залишаєте. Тому якщо у вас там дуже-дуже таке тонесенькі волосочки, то можете і залишати. Я вам покажу таку фірму, це не Супюр фірма, вона дуже класна. Це для тих, хто хворіє зимою, літом, для того, щоб промивати ніс. Це є дитяча версія, є ще велика упаковка і на скидці навіть всі оці рефіли, сіль, яку ви насипаєте, щоб промивати ніс. Дуже-дуже класна штука, всім рекомендую. І на скидці ще є оці всі такі чайнички. Я хотіла іменно таке, щоб можна було нажимати. Тому якщо ви не хочете пластика, хочете щось таке більш, не знаю, глиняне, там чайнички є, теж на скидці, тому можу вам рекомендувати. Промиває ніс і дуже прям супер-супер-супер для діток постарше, тому що для малої я використовую спеціальну таку штучку. А для старшої, для нас це прям находка-находка. Використовуємо вже, не знаю, скільки років. Років 5 точно. Не дивіться, що таке страшненьке. Це така щіточка, якою я мию руки. Тобто за нігтями вичищає класно від фірми EcoTools. В них вже нема наявності такого продукту, але є інших фірм. І як лайфхак, це дуже класна щітка для того, щоб мити щітки для волосся. Я не мию всі щітки на скидці, але її зараз нема в наявності. Бачите, це щетинка і це дуже класно вимиває все. Теж від EcoTools, але їх вже нема. Це така штучка для п'яток. Я бачила, що на скидці є аналог другої фірми. Шукаєте, може знайдете. Я не знаю, яке по якості, читайте відгуки, але це просто класна суперська річ. Я не знаю чому, але вони вже їх не продають. І тоді вона коштує лише долар чи що. Ну дуже-дуже класна. Тому читайте відгуки про аналог. Далі, ось ці мила малесенькі. Я вам показувала, дуже класні в подорож. Будь-де дешеві, не знаю, виходять менше $2, і їх хватає на дуже довго. І ви знаєте, яке воно вам подобається, не подобається, тому раджу такі купити. І ось їхня велика версія. І в них ще йде South of France, є ще мило таке в диспенсері. Жидке, не знаю, буде по-українськи. В виді геля. Ці штучки теж вам давніше показувала, теж вони на скидці Blue Pearls, такі палити штучки. І є ще оці великі, хто пробував
не пам'ятаю, як вони називаються, такі як сигари, і їх диміти. Треба, хто пробував, залишіть, будь ласка, відгук. Теж мені було цікаво, побачиш теж насправді. Для нігтів оцього препарату нема, але від Neutra Nails в них є така штучка для закріплення ногтів, якщо вони у вас тонесенькі, щоб вони стали твердіші. Надіюсь, зрозуміло пояснила. Ви шукаєте цю фірму Neutra Nails. Ось Jason's теж на скидці, Ось такі. Це не проба, це абсолютно без аромату для діток. Якщо чесно, якщо б я замовила раніше і в мене б було, я б не купляла від Веледа. Я б використовувала тільки оце. Ну, дивіться, там кожному по-своєму. Тому, але на мило, на будь-яке мило, прям скидка, скидка. На різні масла органові в мене це для волосся я використовую, для кінчиків волосся. Дивіться, там є різні, абсолютно різні, теж хто любитель ефірних масел, масла бази, теж скидка. В мене не The Herb, тому що тут накриті росте авокадо, і в мене в дворі росте авокадо, але авокадове масло теж рекомендую взяти, мені здається, в кожному домі потрібне. Як для лиця, і всю вагітність тільки не мазала лице. Для волосся авокадо, оливкове і кокосове масла – це ті, які проникають всередину волосок. Тобто це ті, які зліпшують структуру волоска зсередини. Все решта – це так косметичні, як я їх називаю, масла. А це іменно таке, що дійсно класно робить волосся. Дякую за перегляд. Па-па!